Валентина Федорівна показує свої роботи. Техніку ізонитки пенсіонерка освоїла в територіальному центрі Котелевського району. Сюжети картин вигадує сама. В доробку майстрині півсотні робіт. Пейзажі, там лебедів я дуже люблю. Двічі-тричі на тиждень, я думаю, можна виділити 2-3 години свого часу і піти через те, що вдома, як кажуть, самота. Скульптури з паперу робить колишня вихователька Ніна Миколаївна. Досвідом ділиться як з дітьми, так і з однолітками. Мала кілька персональних виставок. А от вдома, говорить, немає жодної роботи. Все дарує знайомим та друзям. Вечора другий раз свободні бувають, і так хочеться чимось зайнятися. І от стараюся щось так придумати, і так вже готове щось. Отак сидиш, надумаєш що-небудь. А ти думаєш, я щас оце зроблю. Жінки не лише майстрині, а ще й учасниця ансамблю «Мальва». Аби пенсіонери залишалися в тонусі, в області працюють програми, які об'єднують літніх людей за інтересами. 9-й рік поспіль до Дня людей похилого віку в Полтаві проводять пісенний фестиваль. Учасники – підопічні соціальних центрів. Починався організація із такого обмеженого кола, це брали участь цього представники міста Полтави, як міський захід. На сьогодні до участі в заході приєдналися територіальні центри соціального обслуговування, вже їх сьогодні налічує 14. В області діє 33 територіальні центри соціального обслуговування. Юлія Кравець, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.